Вітаю на каналі Каскад Сандри. Ми продовжуємо наш шабанутий офіс. Так, я тут що знайшов? Перше, у Гюго в шухляді котяча їжа була. Пам'ятаєте, я говорив, там був вівтар, може туди треба його положити. Але це не точно. І ще хочу порозпитувати, тут можна у неї. Котяча їжа. Слухай, а ти не знаєш, чому у Гюго на столі котяча їжа? Їжа. Я пікуюся про двох котиків на 7-му поверсі. Їх звати Кімісю і Тало. Гюго ненавидить котів, тому і сховав котячу їжу від мене. А тепер ці двоє просто здичавіли. Ти не проти сходити погодувати їх? Просто я зараз трішки зайнята. Я? Ну, це ж звичайні коти. Вони ж мирні. Не хвилюйся, якщо ти матимеш їжу, все буде добре. Зараз вони в одній з аудіовізуальних кабінок на 7-му поверсі. Ааа! Ота хірабора, котра хотіла виламати двері. Ну, в принципі, я зберігся. Нормально так. А ще я знайшов прохід на 8-му поверсі. Очі, очі, очі тут. Я вже не питаю, що тут. А, ось, походу. Так, ось воно. Так. Ну, мої стусі, любі кошенятка. Використано котячу їжу. У стіні тріщина. І тут я нічого взяти не можу. Окей. Ось це, як виявилось, прохід далі. Хто б міг подумати, що нам треба йти в туман. Гадаю, якщо я сховаюсь в кущах, мене ніхто не побачить. Ага. Воно мене фігачить. Від нього треба тікати. Забирайся звідси, я не розповідатиму тобі таємниць лісовика. Окей. Яких таємниць лісовика? Стелс. Саме цього ти очікуєш від цієї гри. О, скриня. Прекрасно, збрячки. Та від'їбіться ви від мене. Треба тут пробігти. А, вони не так вже сильно б'ють. Так, бачу портфель. Це відігнали. Там хтось купається? Давайте сюди. Їх можна трошки ганяти, де треба нам. Окей, це сюди загнали. Ага, тут ще щось треба пересовувати. Все. Ти хто? Ні, ніхто не знає минулого цього навіженця. Лісовик був свавільним, невідщепним і чистолюбним донедавна. Окей. Якщо поряд вогонь, пали відьомський папір. Окей. О, сир. І тут нічого немає. Це багаття, однак я не бачу людей поруч. Відьомський папір. Не хочеться підпалювати хілку. Ти хто? Хто тут? Я той, хто любить палити настільки ж сильно, наскільки любить. Сир, гроші, танцювати. Я сир знайшов? Я той, хто втратить зір через те, що витрачався на сонце, звернувся до сумака, бачив відьму надто багато разів. А ось це я чув від якогось чувака чи жінки. Я невидимий, тому що я привид, я вдягаю маскування, використовую чари суспільства, що спрямовані на простий люд. Що, блядь? Зараз я шаленець, але колись був свавільний, дратівливий і пихатий.
Блять, пам'ятаю, що свавільний. Чистолюбивий? Так. Єбать, це що таке? Істота з двома штунками? Здравствуй, я Пастернак. А, привіт, Прутеняку. Даруйте, але, між іншим, хто ти? Ти тут живеш? І що з твоїм волоссям? Хіба ти невидимий? І твої очі? Ой, Леле, ти не маєш очей? Ти вб'єш мене? Заспокойся, нумо. Карма, пане Пасіняку, ти ставиш дуже багато запитань, це безглуздо. Ти маєш сприйняти життя як ложку юшки з цукром. У ці темні часи людство перебуває у рабстві часу. Все важливо, все спішно, невідкладно, швидко. Насолоджуйся миттю, старий друже, як я. Тут під деревом із цигаркою, із доброю скибочкою сиру, райське задоволення. Гам-гам. Як скажеш? Як скажеш? Хто ти взагалі такий? А, ну, здається, я службовець величезної компанії, що називається Синтапо. Чи якось так. Я не впевнений. Я втратив пам'ять кілька місяців тому, коли остаточно з'їхав з глузду. Прекрасно. Ну, хоча б чесно. Я не пам'ятаю, як звали мою матір. Та і своє ім'я також забув. Але ваша верхівка кличе мене лісовиком. Хоча я не маю стосунку ані до лісу, ані до вики. Вики? І що ти тут поробляєш? Чари з товарами. Чари? Так, зі штрих-кодами. О, на цьому. У нас є пластівці зі штрих-кодами. І у нас є коробка з-під цигарок. Що? Коли я пішов з офісу, я знайшов собі притулок у цьому самітньому саду і почав чекувати з речами, що були створені у суспільстві споживання. Як каже стара етруська приказка, тільки коли ви втечете від вогнів великого міста, ви зможете побачити зірки вночі. Отже, мені стали відомі всі таємниці товарів. Таємниці товарів. Так, приховані у штрих-кодах. Я геть нічого не зрозумів. Неперевершено, тоді дозволь мені підтвердити, сказане, пане Пастернаку. Я, але... Ти не маєш штрих-кодів чи паночок... пачок з-під товарів, які тобі не потрібні? Ну, я маю пусту коробку з-під пластівців. Годиться? Ага, блискуче. Коробки з-під пластівців дуже потужні. Найпотужніший сніданок ліпший за вафлі чи круасани. Так, ми віддали коробку. Я вже навіть не пам'ятаю, де вона в нас взялася. Треба трошки лизнути штрих-кода. Ага, зрозуміло. Це код чарів отруєного повітря. Серйозно? Угода, яку ти бачиш на камені, дозволить тобі дихати у отруйному середовищі, що сповнене передіння. Блять. Я можу зробити тобі копію, якщо даси мені два відьомські папери у заручники. А, ось і смерть. Я ледь не забув сказати тобі, що я також торгую пустими відьомським папером. Це прекрасно. Походу, найкорисніше поки що із того, що я бачив серед торгівців. Гадаю, ви знайомі, а ж я продаю їх за 10 тисяч кредитів поштучно, але зараз діє знижка в 50%. Тож один аркуш паперу коштує одну скибочку сиру. Ой, блядь. Штрих-код. Здається, в мене є штрих-код. Я знайшов цю пачку цигарок, на ній дуже великий штрих-код. Кидай курити, покемоне. Воно дуже шкідливе для твоїх вух. Блять, що? Ні, я не курю. Ти не куриш свої цигарки? Тоді що ти з ними робиш? Їси? Що? Ні. Треба понюхати цей штрих-код. Понюхати. І він такий облизав, понюхав, блять. Ага, я відчуваю силу своїх двох добрих знайомих. Ніко і Тина. Ця важливість дуже угодна. Себто ця угода дуже важлива. Для чого вона? Щоразу, як ти робитимеш світлину свого обличчя, ти будеш відновлювати 30 очків здоров'я. Коштує 4 відьомських опера? Що ти знаєш про відьму? Це правда, що люди говорять? Ти бачив відьму? Я не хочу говорити про це. Ой, вибач. Я бачив відьму 8 разів. Блять. Я не хочу говорити про це. Так от слухай. Щоразу все було тотожно. Спершу тривожність, безпричинне бажання тікати, далі гасне світло, повітря густіше, а плечі тяжчують. І врешті шипіння, яке просмикується у твої вуха, ніби голка. І поцілунок.
поцілунок. Наче хтось цілує тебе в щоку. Спершу я хотів сховатися чи втекти, як інші, а потім зупинився. Насправді вона не хотіла мене вбивати, вона знущалася з мене. Вона завжди змушувала людей навколо мене зникати. Вона лишила мене живим. Щоразу, як її бачив, дедалі скаженішав. Коли вона прийшла останнього разу, я вичавив собі очі і оселився тут. З того часу я її не бачив. І тобі ніколи не було відомо, хто вона така? Ні, якби я знав, я б не забув. Я завжди думаю, що не знаю, що нею може бути хто завгодно. Цвинтар, ти знаєш щось про те кладовище? Там живе відьма. Що, правда? Ні. Ні? Ні? Будь ласка, це важливо. Я відчинив ворота і почув... скрик. Мені здалося, я бачив когось чи щось. Я забув вимкнути на камері звук. Бляха. Це раптом не відьма? Я не знаю. Ге, ну подумай добренько. Чарівні угоди. Можеш іще раз пояснити, як діють чарівні... Ні, це я вже знаю. По-перше, беремо за скипку хліба... Скипку сиру. Папір. І забираємо від отруєного повітря угоду. Як це дивно все. Так, ну... Тепер у нас є хід. До речі, що тут написано? А, точно. Тепер, коли у нас є угода, ми можемо запросто проходити крізь отруєне повітря. А! Це скоротило мені час. Я вже почав забувати. А, ні, нам сюди треба, точно. Як добре, що вони нас не чіпають уже. Ці понянки. Так, прекрасно. Тепер можу обшпинати все, що хочу. О, тут доволі корисно. Нічого, і тут. О, прекрасно. Це схоже на хатину, зроблену з кабінок. Варто зайти? Зачекаємо з цим. Мисливець. Секунду, тут. О, жаба. О, це кінжал. Нам вже говорилося за зброю особливо. Електронна деталь. О! Записка. Не можна надто близько підходити до казана відьми. Найімовірніше, він уражений давнім прокляттям. Якщо я хочу продовжити дослідження, мушу тримати кинжал там під рукою для захисту. Мені треба почати ховати речі на таємному поверсі. Але я не буду втягувати в це Поголовка. Не хочу, аби з ним сталося щось погане. Підпис. За листопад 89-го року. Угу. Так, ми взяли деталь. Тепер можна віддати нашому технарю, що він там з ним зробить. Хатина, давайте зайдемо сюди. О, ще один продавець? Яка дивна фігня. І чому сюди не потрапляє туман? Пан Свері, він з мавпою сидить. Аго, аміго, ласкаво прошу до мого офісу. Мене кличуть Свері. Привіт, я Брайан. Як ти маєш, Брайане? Як життя? Могло бути і ліпше. Слухай, це що, кнайпа? Ти продаєш алкоголь на роботі? Ти про мій офіс? Ні, звісно, ні. Це просто офіс, проста офісна кабінка. Звідки взагалі такі думки? Ну, бо тут стоїть шинквас. Усюди пляшки, лунає музика. Та ти навіть зараз пиво попиваєш. Ні, це не пиво, це пісюльки. Блять. Це навіть гірше. Ха-ха, це я жартую, аміго. Те, Куеро. Ти викрив нас. Ми перетворили нашу кабінку на кнайпу. Наші душі не витримали смердючої корпоративної роботи. Це був наш вихід. Ти говориш про себе і про цю мавпу? О, перепрошую, я не пристав її. Це Шарапова. Шарапова? Шарапова. Вона простягає мені дружню руку, що розливає пиво. А також вона єдина, хто пам'ятає про порцію коктейлів. Скажи нам, що тебе сюди привело? Сьогодні мій перший день, я вивчаю будівлю. Четвертий поверх величезний. Ти, певно, встомився, не хочеш випити? І трохи потервенити. Я залюбки, та я послухаю. Дякую, та я б зараз не вживав алкоголю. Ми з ним не ладнаємо. А, точно, ти ж неповнолітній. Серйозно? Ні, я повнолітній. Я маю безліч роботи, а ця компанія кишить почварами. Мені завжди треба бути напоготові. Це правда, компанія проклята. Ти знаєш про теорію чисел Фореста Кайсена? Фореста Кайсена?
Я розповім та спочатку ти маєш випити. Бачиш той автомат з газованкою? Я підкрутив його, щоб він був дешевший за інші. О, це прекрасно. Щоразу, як ти купуватимеш напій, я розповідатиму тобі про Фореста Кальсена та його теорію. А, непогано. Отримано пусту пляшку з-під пива. Ззаду є великий штрих-код. О, штрих-код є. Це автомат із газованими напоями. О, він вдвічі дешевше. Це прекрасно, тому що, гадаю, ти встиг помітити всю ту дивину, що коїться в цій споруді. Я думаю, що маю ключ до розуміння цієї чортівні. Усе пов'язане з чисками. Чисками? Форест Кальсен був відомим американським філософом і математиком 60-х років. Повернувшись з війни, він видав єдину книгу під назвою «Таємниця чисел». В ній він розтлумачує, що числа мають силу над матеріальним світом. Типу, вони чарівні? Вони пророчать добро чи нещастя? Так-сяк, він сказав, що кожне число – це символ, що за своєю суттю містить невідчутні для людини сили, які майже з самого початку формували історію людства. Теорії Фореста Кальсена були настільки новаторськими, що науковці з усієї країни публічно висміяли його. Він замкнувся у своєму домі, а за кілька місяців його знайшли в петлі. Перетужала загадкова записка. І що в ній було? Нічого, жодного слова, лише перелік чисел. Так сталося, що я маю примірник його книги. Я вважаю, що ця будівля перебуває під неабияким впливом чисел. Обери число, а я поясню, що воно означає. Нульовий поверх? Нуля не існує, це пусте місце. Нуль – недобрий і непоганий, він ніякий. Це ніби чистилище для чисел. Нуль не має сенсу, він нескінченний, нуль можна втратити і навіть цього не збагнути. Якщо нуль дасться чути, ти про це не дізнаєшся. Яке абстрактне число. Нуль – це вміст цього кухля, перед тим, як його наповнити, або після того, як його спустошити. Ха-ха. Значення чисел? Обери число, я поясню. Ага. Тобто мені треба кожен раз купувати щось-небудь. Давайте ще дві хілки купимо. Давайте по порядку. Дуже просто. Один – це головний герой у пригоді. Сонце в небі – це стріла, що влучає точнісінько в ціль. Це унікальне число понад жодних сумнівів. Але це також може бути символ авторитету чи самотності. Якась зібанашка на машині приїхала, наповнена гучність музику. Так, авторитету чи самотності, суворості і незмінності. Це первинне значення непарних чисел. Непарних чисел? Якщо коротко, то непарні числа – це числа з добрим значенням, а парні – зі злісним. Окей. Давайте ще два. Щоб було чим хилитись. Стережись двійки, Брайане. Деус – це найжаховіше число з усіх. Яскравий приклад злісних чисел. До речі, в Японії трійка співзвучна зі смертю. І тому трійка – це погане число. Деус – це концентроване зло. Це сумнів і нерішучість. Число суперечливих шляхів. Двійка символізує найглибшу роздвоєність людини. Диявольську химерність, неможливої симетрії. Проникний страх перед невідомим. Тривожна двозначність. Два, Брайане, це найгірше число з усіх. Без сумніву. Найвища точка зла. Два – невже настільки погане число? Будь уважним, Брайане. Два не означає, що дві речі схожі одна на одну. Ні, дякую. Не хочеш. Хорошо. Я тільки зараз помітив, що в мене невімкнена камера. Два не означає, що дві речі схожі одна на одну. Два описує цілком тотожну суть. Два – це дзеркало. Окей, ясніше не стає. Давайте ще раз і все. Трійка. Три – це сила і дія. Це невгамовна і надія... Блять, це невгамовна і надійна безпечна зброя, яка атакує і ламає все на своєму шляху. Трійка незнищенна, тверда, компактна і гостра, як тривутник. Три має великий чарівний заряд. Три може досягнути всього. Складається, що це вельми хороше число? Воно найкраще з усіх? Одне з найкращих, безперечно. Три має єдину слабкість. Це число, яке руйнується під тиском часу. Воно має тенденцію ставати четвіркою. Я ніколи не думав, що числа можуть мати особистості. Це теж стало для мене новиною. Окей. Ми сюди ще повернемось коли-небудь. Так, окей. Маємо ще на низ ходити.
І окрім цього, віддати детальку. На низ я маю на увазі отсюди. Хтось спиздив автомат. Що мене по здоров'ю? Якраз відхилимось. Окей, це просто звук. Переставні столи, ура! У мене флешбеки скоро буде. Записка. Я постійно намагався звертати увагу компанії на ці дивні запахи. Вочевидь, перебральники не виконують свою роботу. І це не дивно. Це ж погань з верстви R. Так, секунду. Тут є десь пройти кудись? Ні, усюди заблоковано. Окей. Окей, він не агресія, це добре. Нічого цікавого. І тут олівець треба. О, водичка. Все. О, картридж. Не дарма. І лише сюди наш шлях веде. Блахварл, брамел, фухвы. Щось мені не подобається ця хіробора. І ліпше, напевно, з ними не контактувати. Тут я не пройду. А! Їх треба пхати. Ось це хліба. Сука! Айде ти нахуй. Блять, він наб'є. Вот не здох. Кого хіра посеред катсцени? Він може мене бити. Так, кавовий порошок. Прекрасно. Ага, зрозуміло. Перед їх рилом ліпше не стояти. Мені б ще при... О, принтер. Алілуя. Ну, сканер. Я ніколи не буду назвати його по-нормальному. Це душ з скопіоном. І ще хілка. І куди далі? А, стоп, кнопка. Ну, хто б сумнівався. П'ята жаба. Щоб ти здох. Гіго. Запихнуть би тобі олівець в око. Кабель закінчується тут. Кнопку хтось забрав. Йому миски. Його голова вибухнула. А. Я думаю, йому хтось миски розчивив. Так, да. А. Кнопка. Походу ми тут маємо отримати кнопку. Так, палочки світодіодні. О, Кейт! Кейт? З тобою все добре? Ти якась зелена. Отрута. Боже мій милий, що робити? Я більше не маю цих папорців проти отрути. Не треба бігти, не біжи. Що ти маєш на увазі? Бос сканер? Дот. Побудь тут, Кейт, я знайду вихід. Ох, бать! Пиздос мені. Якщо я викину,
Так, воно реагує наче на світло. Та за... Фух. Сука. І я здох. Так, я порозкидував усі ці палочки світодіодні. Мені просто цікаво, як воно буде тут. Так, ладно, ще раз. Окей, що мені треба зробити? У мене є одна мисля. Щось там, де була Зельхіробора по кімнаті. Там має бути кнопка. От трохи далі. Так, кнопка. Одна з кнопок, що керує кабінкою. Так, треба не бігти. От про яку матрицю говорив той технар. Все ж таки воно, походу, реагує на... Як на світку, так і на рух. А може і ні? Так, кнопка, кнопка. Де вона там бігає? Ну я всі ці кнопки повиокремлював світодіодами. О, прекрасно, вона зверху бігає. Нічого не сталося. Ще одна кнопка на стіні вищий буде. Ось там, біля автомата. Окей. Нічого не сталося. Ну, крім того, що мій анус трохи зжимається. Ага, бачу, де воно ходить. Вимикаємо світло. Давайте тоді спробуємо просто всі кнопки нажимати. І нехіра. Давайте наступна. Є, відсунулась. Мені ще важко оприділити, де воно бігає. Ще відсунулось. Думаю, я вже відкрив вихід. Нам треба забирати Кейт. Чи хай почивать там. Воно ж там стоїть. Угу, окей. Блять, їбучі зомбі. Якщо дістану звідси Кейт, я не знатиму, куди її відвести. Зрозумію.
Тільки не кажіть, що вона тут не одна. О, халовий порошок. Це... Отрута в цьому місці дуже сильно сконцентрована. Присягаюся, вона йде з тієї печери? Мені б хілку. Краще повернутися та знайти інший вихід. А, пизда нам. Брайан, там був стіл, під який можна сховатися. О! Відьмин котел? Фе. Смерть просто жахливий. Ця річ. Куди ж я оце встряв? Соса слушно казала. Компанія гнила зсередини. Звичайний офіс. Ми на третій поверх йобнулись. А що на третьому поверсі, я вже й не пам'ятаю. Стоп, вода? Море? Прокидайся, Брайане. Ти не думаєш, що море сповнене загадок? Окей. Куди ми звалилися? Що це за жирне створіння? А. Отруда усюди. Хвилинку, на чому це я стою? Це одна з тих штуканцій. Кейт досі там. Вона не може триматися вічно, дихаючи тією отрутою. Я маю вибрати звідси якомога швидше. Я спробував кнопки, та нічого не спрацювало. Ось цю кнопку. Прогляньмо, що станеться, якщо я трохи покористаюсь у цих схемах. Щось змінилося, деякі кнопки засвітилися. Очистити. Збризнути. Так, я думаю, якщо ми труп зараз зачепимо, то він зірветься. Ага. Обрати. Чому я по здоров'ю? Я дистрофан півмертвий. Живіт цього трупа так набряк, що схожий на баскетбольний м'яч. Гидота. І ще найгірше, він загрожує сходи. Не те. Нам треба її якось обійти. Так, і тепер... Блять! Угу, я не можу на неї зайти. Тільки, звісно, треба її проштрихнути. Ні? Що у нас взагалі є? Що у нас взагалі є? Що ми можемо використати? Де ніхера? Якщо так... Може ще в цих скринях щось є? В шафках? Так, це посібник для принтера дот-матриці. Отримана інструкція для дот-матриці. І що я маю з нею робити?
використати чорнильний принтер. Ой, бось, картридж. Подивимось, що станеться, якщо я заправлю це чорнилом. Кнопка засвітилася. Так, окей, все зрозуміло. Блядь. Якщо у нас буде лише одна спроба, то треба ось так зробити. А в мене питання, а якби в мене не було картриджа при собі? Все, ГВП було б. Так, друг. Что? Блять. Сука. Всього-навсього 5 кнопок. І я не можу запам'ятати, що як має рухатись. Обрати. Все. Врешті. І він зараз оживе, так? Якщо це джерело отруйного газу, має бути спосіб злити воду. І воно, походу, рухається саме тепер. Нічого корисного. О, навіть зміг відкрутити. Воно зараз живе так. Повітря очищується, я думаю, я маю повернутися до Кейт і перевірити її стан. Цікаво, якщо ми зараз спустимось, воно нам піздюлів надає. Ті-Джей? Я не знаю, чим я так сказав. Тихенько. Сука, не провокуй принтер. Щось блищить у його кишені. Корво. Це посвідчення, яке нагадує моє, проте воно металеве. Хто ж цей Р. Корво? Чи вживається ще ця людина? Він перед тобою. Воно наче мертве, але я йому не довіряю. Окей. Хотів би я пройти крізь стіну та потрапити на той пляж. Ти ж не любиш воду. Так, о, газовий напій. Magnificent, так. М'яч нам не допоможе. О, прохід. Як я його пропустив? Не поняв. Ми у вулку? А, там, він же під нами був. Папір. На якому поверсі? О, ліфтар. Підпалю і цей. О, змій. Так, тут нічого. Мені здавалося, що бути нянькою і наглядати дурне дівчисько набагато простіше за працю в офісі, але я кидаю цю справу, щоб зберегти свій густ. Я розумію, через яке потрясіння зараз проходить родина, і що зараз дуже невдалий час для звільнення, але ця відьма без перестанку ридала протягом 3 днів, і в мене від цього мурашки за плечима лізуть. Угу. Що за кімната? Так, окей. Ми тут вилізли? Ага. Тут був Чепмен. Бедлярство це. Я, Бісос 2, йому ще раз буду допомагати. І ось тут. Заблоковано. Окей. Так, що нам це дає? По-перше, навідаємось до Технарека. О, Кейт! Кейт, ти в порядку? О, привіт, Брайане, я збиралася подихати свіжим повітрям, голова паморочиться. Постривай, ходімо зі мною на 9-й поверх, там буде безпечніше. На 5-й. Як ти почуваєшся? Набагато краще, спасибі, Брайане. Я вдихнула той зелений газ, але не трапилось нічого страшного, правда? Вибач, це не моя справа, але чому ти пішов у таку небезпечну місцину? Подзвонив керівник, сказав, що я маю забрати звідки якісь копії.
І це при тому, що керівників у нас немає. Я думала, що варто тільки затримати дихання, але потім відчула запаморочення. Твій керівник, він називав своє ім'я? Не пригадую. Чому ти питаєш? Та просто так, не хвилюйся. Найважливіше, що з тобою все гаразд. О, вона плаче. Щось не так? Нічого, просто... Я не можу повірити, що покинула свою працю, не закінчивши... О, господи, трудогалок до... Мізка кістей. Ти про що? Я ні на що не годжусь, Брайане. Я не відповідаю рівню цієї роботи. Кейт, не кажи такого. Я нічого не гідна. Мені треба було більше вчитися і... Кейт, зупинимось на секунду. Будь ласка, прослухай мене. Це не твоя провина. Але... Жодних але, Кейт. Ця компанія божевільна, і ти тут ні до чого. Так тривало роками. Вона трохи дивна, але що ти маєш на увазі, коли говориш, що вона божевільна? Ну, тут є дещо дуже погане, і воно псує все навколо. Якось незрозуміло. Ну? Тільки не кажи, що про відьму. Кейт, так? Давай утечемо звідси. Що? Покиньмо цю кляту роботу. Але ж, Брайане, тобі вже відомо, що я простий сільський хлопчина, і, можливо, не надто крутий чи модний для столиці. Але я можу тебе запевнити в одному. Існує дещо набагато краще за цю роботу для нас обох. Особливо для тебе, Кейт. Якщо брати до уваги твою кваліфікованість. Далебі, я мала безліч пропозицій, окрім Центракорпу. Може, це і не такий поганий задум? А як же? Ходімо вип'ємо каву, яку ти мені обіцяла, але не в стінах цієї божевільні. О, знаєш що? Ти з якою маєш рацію? Ми не зобов'язані миритися з цим скаженими людьми. Ми заслуговуємо на краще працевлаштування. Ходімо по каву. О, блядь, Дюмон. Пастелаже? Браво, пастелаже, браво. Я знав, що глибоко в цьому в'ялому зігнутому тілі живе справжній чоловік, спартанський воїн. Конкістадор, він зараз нам все зіпсує, так? Про що це ви? Отруєний сморід той зелений газ, який заповнив частину будівлі. Уся компанія гудить про одне, як новачок з п'ятого поверху здолав дотматрицю і поклав край цій пошесті. А, ну, це правда? Та ні, я просто... Не будь таким сором'язливим, пастелаже. Називай мене нормально, ти хуйня. Ти маєш знати, що сьогодні я оголосив тебе службовцем місяця. Гюго буде пиздець як незадоволений. Пробачте мої жахові манери, пані, дозвольте мені відрекомендуватися. Джеме Апелі. Стривайте, спасибі та ні. Сакреблю. Ми негайно покидаємо компанію. Ха-ха, ти першокласний жертівник, пастелаже. Звільняєшся першого ж дня? Беручи до уваги, як складно знайти роботу в столиці, така незмивана пляма твого резюме. Рівнозначна ходінню з лицем в гімні до кінця життя. Який ти мудак. Дада попросив сказати, що він не забув про довірене тобі завдання. Ти зразковий службовець, молодчина, пастелаже. Де він цього коня тримає? Не слухай того чоловіка, він божевільний. Ну, мо, ми йдемо чи як? Зачекай, Брайане. Він має рацію. Хто? Цей шаленець? Втеча найпершого дня буде клеймом на все життя. Не кажучи вже про те, що ми покидаємо одну з найзначніших компаній у світі. Але Кейт, тут надто небезпечно, ти ж на власні очі бачила. Ти хороший колега, Брайане, і я знаю, що ти робиш це заради мене, але я мушу довести собі, що теж можу стати службовицею місяця. Що? Ні-ні-ні-ні, я лише солю, Кейт. Ну, ми просто підемо звідси. Пропоную таке. Ми подумаємо про це до кінця дня та вирішимо потім. О, ми ж досі можемо випити кави. Чи не так? Як щодо зустрічі в їдальні пізніше. Гаразд. Можна купити олівці і запхати йому в очі. Дюмону. Що це був за звук? Так, дре... Ти уїбаніще, Дюмон. Ти зразковий службовець, молодчина, пастелаже. Працюй. Іди ти нахуй. Пропусти мене до... Курва така. Там щось важливе, і він нас туди не пропускає. О, Гюго, тварюка. О, погляньте, хто вирішив зайти до свого офісу. Гюго, я хочу поговорити. Мені немає про що говорити з тобою, паре працівнику місяця. Я образився. Але ж... Який мудак.
Так. Нічого цікавого. Так, він тут більш нічого не зберігає. Мені ще одну коробку мати при собі. Так, тут нічого не змінюється. Окей. Так, кава. Нам треба захерачити каву. Нам треба зайти до технарика. Тому що сюжет нам трохи завадив це зробити. О, у нас багато кави з собою. Я... Та скільки в мене кави з собою? 6. Все. 6, блядь. 6 чашок кави. Людина дедлайн, нахуй. Мені здається, я почув якийсь чийсь сміх. Так, ми не можемо зайти сюди. Давайте... Скільки ще в мене по паперу? Окей, я збережусь все-таки. Тому що мені неспокійно. Стоп. Ми когось тут маємо знайти? Пусто. В шафі хтось? Бу! Блять, Сосо, що ти тут робиш? Він уже пішов? Гіго? Так, ще не пішов. Блять, він там з кавою стоїть. О, він страх, який розгнівний на тебе. Ти мій герой Пастернаку. Ні, Сосо, ніяк я не герой, і бути ним не хочу. Я перепрошую, я не хотів. У тебе стрес? Я можу зробити тобі акупунктуру. Ні, цебто, я не знаю, може і стрес. Я просто більше так не можу. Я хочу піти звідси, Сосо. Це місце жахливе. Чому люди тут залишаються? Чому б нам усім просто не піти? Бо ми не можемо. Ти про що? Ми в пастці. Її сила настільки потужна, що ми, не усвідомлюючи цього, перебуваємо під її впливом, як тільки входимо у споруду. Що більше ти тут перебуваєш, працюєш і використовуєш той іроцький папір, то тебе дедалі глибше засмоктує. Як мені це розуміти? Звідси немає виходу? Ми замкнуті у цій страховинній навіки вічні? Багато людей стрибали з даху, але є дієвіше рішення. Остаточне. Убити її? Але ти про це вже знав, правда? Що ти маєш на увазі? Меппі сказала мені, що ти шукав ту стару книгу в сховищі. Ага, ну, я заблукав і я бачив, як ти використовував її папір, щоб зробити копію душі. Ти нишпориш будівлею з самого початку, а тепер ще й ця отрута. Ти мисливець, Пастернаку. Що? Мисливець? Як? Я? Ні. Мисливець на що? Якщо ти не мисливець, нагадай ще раз, яка в тебе посада? Технік модульного відділу, ні, керівник пов'язаних бінарних документів. Очільник відділу втраних даних. Цікавенько, раніше ти казав мені, що твоя робота — це адміністратор обчислення. А, тут не було правильної відповіді. Так, звісно, це моя другорядна робота. А, гаразд, я мисливець. Принаймні, мене найняли, щоб я виконував ці обов'язки. Але я не дуже. О боже. Сосо, ти в порядку? Я врешті знайшла його. Ти лякаєш мене, Я мисливська прихильниця номер один. О, господи. Розкажи мені про все, Пастернако. Я тільки живе не пересрав. Фух. Ти заклинач, чарівник чи ясновидець? Ні, в жодному разі. Ми можемо опитати тебе для клубу? Хей, стривай. Ти мусиш нікому не казати про це. О, звісно, яка ж я дурненька. Найважливіше працювати під прикриттям. А можна бути твоєю напарницею? Господи. Що? Ні. Це наднебезпечно. Якщо ти нікому не розповіси, допомоги буде достатньо. Гаразд. Нікому? Нікому! Навіть Меппі? Вона моя єдина подруга. Ну добре, Меппі можна, але тільки їй і більш нікому. Спасибі, Пастернаку. Можеш не хвилюватися. З нами ніхто не говорить. Металеве посвідчення. Поглянь на це, Сосо. Неможливо. Де ти його знайшов? Труп на другому поверсі. Чимало років тому мисливці і мисливиці отримували такі металеві посвідчення. Пастернаку, це посвідчення Корво. Він був кимось важливим? А як же? Найважливішим. Він був бокором, жерцем вуду та знавцем чорної магії. Господи, на мене дрижаки напали. Хочеш задіяти це? Перепрошую? Ну звісно, я впевнена, що це посвідчення розпізнає старий комп'ютер. Як у мене? Саме так. Не це я хотів зробити. Секунду. Полювання на відьом. Що ти знаєш про людей, які полювали на відьом? З давних-давен про них відомо чимало оповідей.
Цю компанію заснувала родина Синтер, яка проживала в цій самій будівлі. Вони хотіли покласти діянням відьми край, тому наймали найкращих чародіїв з усього світу. І ці найкращі так і не спромоглись вбити її, так? Ясна річ, що ні, Пастернаку. Одначе вони були близькі до своєї мети. Кажуть, що тих, хто майже досяг успіхів, було троє – Назарі, Моета та Корво. Що було далі? Згадка, усі троє зникли. Так, ми в бібліотеці про них чули. Окей. Давайте закруглятися. Вже що воно нам дасть на наступного разу, подивимось. Зайдемо в цю кімнату? Ні, напевно ні. Напевно, для початку я все ж таки зайду до технаря. Він має нам щось передати. І зайдемо до лісовика. Я хочу дізнатися, що нам дасть... третій поверх треба. Що нам дасть... бутилка з-під окашки. Так, на детальку. Електронні запчастини. Гадаю, я знайшов одну з цих деталей, поглянь. Чудово, побратиме, ти просто диво. Тепер дозволь мені поглянути на твій ліхтарик. Ви віддали ліхтарик дощі. Трішки тут і там. А там... Прошу, отримано покращений ліхтарик. Тепер у тебе буде сильніший і крутіший промінь світла. Дякую. Це я тобі дякую, друже. Якщо ти знайдеш ще одну з тих запчастин, ти знаєш, кому їх нести. О, дякую. Ну, ми зараз тут не роздивимося, як ліхтарик працює. І тут нічого. Так, окей, зараз до лісовика збігаємо. О, це касета. Проте вона не підписана. А. Я думаю, пізніше відмкнути так. Окей. Там, де сидів цей чувачок, касета. Тепер віддаємо йому пляшку. Штрих-код. Я знайшов пляшку з-під пива. На ній є велика наліпка зі штрих-кодом. Ти пан Пиятик? Що? Якщо ти питаєш ще на підпитку, то ні, я тверезий. Пляшка вже була порожня, коли я її підняв. Ідж, пане Келиху, пам'ятаю, що тобі не треба пити друзів, аби бути популярним серед алкоголю. Що, блядь? Дай на мені жмакнути цей штрих-код. Я відчуваю силу всіх суспільних заборон. Соціальних, психологічних. Передаю сенсорну силу, колективні домовленості. Господи, що? Що дозволяється нова угода? Ця угода дозволить тобі дихати під водою. І вона поповнюватиме воду в офісі, коли та буде закінчуватись. О! Тож тепер ти зможеш подолати залежність від алкоголю і стати по-здоровому залежним. Від матінки водички CO2. Аж довго. Коштує 2 відьомські папера. О, до речі. А металеве посвідчення? Ти знаєш щось про цю картку? Вона має багато шоколадної потужності. Використай це посвідчення на старому комп'ютері. Шоколадна потужність? Окей, я хочу ось це забрати. А це виключно за сир використовується. Так, і як добре, що тут такий перехід є. Якраз підемо до тієї кімнати. Ну, я не, чесно кажучи, я не сказав би, що ліхтарик якось покращився дуже сильно. Минула його версія була мені більш до душі. Так, ладно. Кнопка тепер у нас є. О, треба буде ще хілки поробити. Ну, ось так він працює, і мені здається, він став працювати гірше. Так, вона... Все, нарешті кнопки. Небезпека. I am the danger, блядь. Небезпека, кнопка. Точно, треба ще ж тут повимикати все. Так, це є. Сподіваюсь, тут не буде ніякої херні на швидкість. А, як, блядь, ти наложив ці головоломки. Потруси трьома яйцями так, щоб, блядь, мушотка вставилась в потрібну міру. І прекрасно, все повернулось на круги своє. Ой, блядь, до мене тільки що дійшло. До мене тільки що дійшло. Блокуємо цю херню.
Якщо я правильно зрозумів. Йобана доля. Просто... Додуматись, що треба, що... Блін, якщо комбінації не працюють, то це означає, що треба чимось інакшим. Біжи, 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 біжи. Спробувати це виправити. Що у нас тут? Коробки набиті посвідченнями службовців Центракорпу. Можна мені коробку? Типу, ось так працює цей ліхтарик, не сказав би, що він дуже сильно допомагає. Ліхтар відьмі. Це матрац на підлозі, поряд валяється кілька книжок. Здається, це книжки про вуду. Відьомський папер. Глянь. А, це переховуватись. Візьмемо мене на замітку. А, він не заряд... У мене батарейки скінчилися? У мене батарейки скінчилися. Хіра так швидко... А, ліхтарик дуже добре, файно працює. Але я занадто витрачаю. Це АМ. Усі ці черепи і свічки. Певно, щось важливе. Цікаво, чи... Тут щось приховано. За картину гляньте. Так. О, знак їх на книжці. Якийсь символ вуду, більше нічого не бачу. Що це могло б означати? Хто така відьма? Передбачається, що відьми здатні вселятися у жіночі тіла. Зважаючи на це, пізнання їхньої справжньої ідентичності не просте завдання. Але правду ми однаково вже знаємо. Відьма – це дівчинка на ім'я Доморі. Родина Синтер купила її на чорному ринку ще до того, як вони створили компанію. Синтери тримали її в зачині, в одній із кімнат їхнього будинку. Вони не змогли контролювати свою владу, і це обернулося проти них прокляттям їхньої сім'ї і цієї будівлі. Де вона ховається? Після кількох років вивчення будівлі, Корво переконаний, що ключ є на другому поверсі будинку сім'ї Синтер. Хоча це завжди було найочевиднішим місцем, нікому поки не вдалося знайти щось дивне в резиденції. Ймовірніше, тому що шлях до лігва зачинений дуже потужними закляттями. Чари Вуду ґрунтуються на контакті з невидимим світом. Можна порушити деякі з тих заклять, але найпотужніше... Але не найпотужніше. Це було б неможливо лише за допомогою знаряддя з великою магічною силою. Як її вбити? Корво отримав кинжал Атам. Спільна робота з Муетом та Назарі мала вирішальне значення. Його спільники за кордоном знайшли той кинжал, що може прикінчити цю відьму. Корво переконує, що за допомогою цього нього він також може зламати потужні закляття, яке перекриває шлях до лігва. Окей. На цьому, я думаю, і усе тут. Не те, щоб ми дізналися щось, чого не знали. Тут є камера, але здається, вона зламана. О! Ймовірно, я можу замінити її на ту, що маю. Тепер камера працює як треба. О! Тепер ми можемо піти на третій поверх і подивитися, хто тут взагалі що робить. Не знаю, що це надасть. Ми, в принципі, дізналися все те ж саме, що вже й знали. Але окей. Більше лора, бога лора. Ще, напевно, зараз спитаю у нашої нової помічниці. До речі, а чи ти щось скажеш? Гей! Я тебе не чую, якщо ти хочеш щось придбати... Угу. Нічого вона нам не скаже. Так. Це не те, що... О, наша фотографія тут є. Камера 2. Жаба, звичайно ж. Хтось украв мій таємний ключ. На щастя, мій скарб захищений дещо надійнішим за простий ключ. О, кальфоу, кальфоу. Пвотедже трезо мвен. Бля. Тепер я не можу це залишити просто так. Супержаб щось заховав за цією картиною. Я чув, як він сказав: о, кальфо, кальфо, фотедже трезо мвен. Я запам'ятаю ці слова. Окей, ми на цьому тоді не зупиняємося.
Ну, я все ж таки хочу якось логічно закінчення мати. Стосовно цього, і хочу забрати, що він там заховав. Так, окей. Повторяємо фразу, і тут щось є. Взяти це. О, ми кинжал знайшли? Це ж кинжала там. Отримано кинжала там. Також тут є записка. У ній написано: намалюй змію своєю кров'ю на примарній стіні. Стіні. Проколи кинжалом Атамом і промов закляття Кальфоу. Думаю, що я маю все необхідне. Слід якнайшвидше вибратись звідси. Ховайся в шафі. Що ти чухаєшся в шафа? Треба сховатися, бо він відбирає кинжал у мене. Пішло, падло. Сука, як мені звідси вийти? Окей. З шафи не дістати не можу. Як мені його прибити? Щось я можу зробити взагалі? Цікаво, а якщо... Так, зараз він уходить, і ми йдемо за ним. Є, під стіл залізли. Я щось ці стули не помічав. Біжимо. Сука. Мін розстав. Біжи. Думаю, тут субержа не дістане. Ну, врешті я здобув кінжала там. Що мені треба було з ним зробити? Зачини хірам двері. Я туди не повернусь. Окей, все. На цьому вже точно ми завершуємо, закінчуємо. От, вода є? О, тут вода з'явилася. Ура! Треба буде в їдальню хілки поробити. Все. Всім дякую за увагу, що додивились до цього моменту. Сподіваюсь, вам подобається, а якщо це так, то висловіть це вподобайкою, коментарем і підпискою, якщо ви цього ще не зробили. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри. До наступного разу.